Черговий випуск новин «Файного ранку» до вашої уваги. У студії Марія Котенко. У Тернополі стартує проєкт «Інклюзивне мистецтво». У ньому беруть участь 8 молодих людей з інвалідністю від 12 до 17 років в супроводі учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь», розповіла організаторка Ольга Гордієнко. За її словами, під час проєкту їх навчатимуть малювати, куховарити та робити вироби із вовни для того, щоб вони могли в майбутньому знайти роботу. Триватиме навчання протягом року 2 рази на тиждень. Вісім учасниць віком від 60 до 75 років сьогодні візьмуть участь у конкурсі «Краса елегантного віку». Захід відбудеться о 17-й годині в Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка, розповів новинам співорганізатор Сергій Губарєв. За його словами, ініціювали захід Тернопільський міський територіальний центр та молодіжна ініціатива «Файні внуки». Ми побачимо прекрасних леді на сцені, ми побачимо, як вони гарно дефілюють, ми поспілкуємося з ними, дізнаємось трошечки більше, ніж ми бачили просто картинку, ну і загалом побачимо дуже гарну концертну програму. Ми організовуємо це і для леді, і для джентльменів, я вважаю, для того, щоб показати, що людям похилого віку, людям поважного віку можна жити, насолоджуватись життям, ходити на концерти, виходити на сцену, не соромитися і просто кайфувати від життя. Учасниці – це дуже різноманітні люди з дуже цікавою життєвою історією, яку ми сьогодні почуємо. Це все є учасниці віком понад 60 років. Ну, а деталі дивіться на сцені. З лютого тарифи на воду зростуть на 30%. Про це повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, куб води коштуватиме 27 гривень 34 копійки. В Тернополі близько 100 тисяч споживачів наших послуг. Це і юридичні особи, і фізичні особи. Вартість тарифів буде становити зараз з розрахунками, ще немає остаточного рішення про встановлення, буде становити 27 гривень 34 копійки, зараз ми розрахували. Це з розрахунками Нацкомісії підприємства. Хочу значити, що вони досить скрупульозно переглядають всі витрати, які подає підприємство. Більше півроку проходить перевірка цих розрахунків. Тому тариф дійсно буде обґрунтований. Дані тарифи – це тарифи, які зраховані на 2020 рік, тобто там включена сьогоднішня вартість електроенергії, податки і збори, які будуть діяти в 2020 році, заробітна плата, яка передбачена державним бюджетом на 2020 рік. Крім того, на відміну від минулого року, коли Національна комісія в декілька етапів доводила тарифи до економічно обґрунтованого рівня, цього року планується, що ці тарифи, які зараз вступлять в дію, вони будуть повністю покривати витрати підприємства і протягом року змінюватися не будуть. За словами Володимира Водовоза, найвищий тариф на воду в Кропивницькому, там за куб платять 30 гривень 68 копійок. На другому місці – Ужгород, на третьому – Краматорськ, потім Донецьк і Полтава. Тернопіль на 11-му місці, куб води коштує 20 гривень. Найнижчий в Україні тариф на воду в Луцьку. Там за куб води платять 15 гривень 4 копійки, потім Львів і Сєвєродонецьк. І до новин спорту. В обласних змаганнях з настільного тенісу перемогла збірна Бучацького району. Про це розповів суддя змагань Сергій Кунинець. За його словами, це спартакіада серед школярів. Вона пройшла в 23-й школі Тернополя. Участь взяли понад 50 спортсменів з навчальних закладів 1-2 ступенів. Ми в спортивному залі 23-ї Тернопільської школи. За столами за моєю спиною змагаються дівчатка – учасники обласних змагань з настільного тенісу. Ірина Петрова з села Садки Шумського району перемогла суперницю Аліну Білу з села Плоска Кременецького району з рахунком 3-0. Партій таких важких не було. Вона дуже, як сказати, подачі неправильно подавала. Їй робили пару разів зауваження, а вона не слухала всіх тих порад, що казали їй. Та я призвела її до програшу. Богдан Пасиновський з села Ладичин Теребовлянського району переміг Сергія Зозуляка з села Могильниця цього ж району. Рахунок 3-2. Було дуже важко. Він то крутив гарно, то так. То тяжко трохи, але якось виграв. Ну, я мало готувався до цієї гри. Вчора я готувався більше до трудового. У мене вчора була олімпіада обласна з трудового.
я там взяв третє місце, а до тенісу майже не готувався. І так вийшло, що вже дві гри програв. Як проводять ігри, розповів суддя Сергій Кунинець. Особисто грають дівчатка, особисто хлопці по системі мінус двійка. Тобто, якщо програв, то є ще шанси бути третім. Якщо вже два рази програв, трошки вилітаєш нижче, але з визначенням всіх місць. Дівчатка окремо визначається всі місця, хлопці, і потім загальний залік проводиться. Це по хлопцях, по дівчатах, і визначається командний залік. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Організатор Юрій Чіпак розповів, такі спортивні ігри відбуваються в 24-те. Це всі новини випуску. Наступний дивіться о 8:30.